Дякую, прошу. Все добре. Березень, що відбувся у вересні. Театральну премію Січеслав на 27 років поспіль вручали навесні до Міжнародного дня театру. У 2020-му все ж кереберть, але варіанту скасувати фестиваль не розглядали. Думки були різні, але треба, знаєте, як руки бояться, Я скажу так, що таких думок не було однозначно. Єдине, що думали над форматом, що можливо поміняти формат, не робити перегляд журі в реальних умовах, а робити онлайн-перегляди або відео, дивитися вистав. Але ми ж розуміємо, що театральна атмосфера – це є театральна атмосфера, і коли ти дивишся виставу через екран, це не передає всі ті емоції і от ту живу енергетику акторів. За останні 5 років у регіоні з'явилося кілька нових театральних фестивалів, але жоден із них поки що не відбувся, крім Січеславни. Решта, кажуть, наразі у планах на 2021 рік. Робота журі в умовах пандемії була більш напруженою, бо переглянути 22 вистави у Запоріжжі, Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському тощо довелося у стислий термін. Таким чином фестивальний показ міг початися, скажімо, о 23 годині. На позаконкурсна – це наші студенти театрально-художнього коледжу показували виставу, і дуже цікаво, і журі їх дивилося, і давала їм оцінку, був розбір вистави, тому я вважаю, що це для професійного росту в молоді – це дуже потрібна акція. На 27 вересня все врешті вирішено, дипломи підписані, титули присвоєні, залишилося тільки роздати і відсвяткувати. Лауреатів особливо завзято вітали майбутні колеги, студенти коледжу культури. Номери вокальні, танцювальні, театральні, естрадні, циркові. Дніпропетровщина продемонструвала таланти в усіх можливих жанрах. Окремі подяки вручили від імені голови спілки театральних діячів України пана Богдана Струтинського. Відзначили і кращих директорів – Маргариту Кудіну з Кам'янського та Валентина Фетісова з Дніпра. Нагородили людей, що пропагують театральне мистецтво у пресі. Вручили премії «Репутація та повага». Усі відзнаки годі перелічити. 2 статуетки цьогоріч отримав муніципальний театр «Віримо» за кращу сценографію Марія Пашкурова-Петренко, вистава «Метод Грюнхольма», і кращу режисуру Катерина Слюсар, постановка «Острів Інішман». А гран-прі забрали кам'янчани. Вистава «Лев узимку» Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки заслужив найвищу оцінку журі. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.